Новий виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков та колегія міністерства висловили свої співчуття родинам загиблих силовиків. Відповідну заяву розміщено на офіційному сайті відомства. Колегія МВС та головний міліціянт обіцяють всіляко підтримати родини загиблих, забезпечити їх усім необхідним. У відомстві запевнили, міліція покарає тих, чиї дії або бездіяльність призвели до кровопролиття та смерті у мирний час.